Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще, як виявилось, дуже обожнюю книжкові фестивалі. В всякому випадку, так мені здається, і з такими емоціями я приїхала з фронтери, що відбувалась у Луцьку. І от буквально там декілька годин відіспавшись, я готова з вами ділитися своїми враженнями. Почну з того, що для мене це було не тільки знайомство з фестивалем, але й знайомство з містом, тому що в Луцьку я була ще ні разу. І, власне, так мені сподобалось все просто. Але давайте по порядку. По-перше, місто мені видалось дуже схоже на Тернопіль. Єдине озеро класичного тернопільського я не бачила. Так то, в принципі, за декілька годин гуляння між локаціями я вже плюс-мінус без Google Maps могла орієнтуватися. Ну, крутяк. Мені здається, що в тому і плюс таких маленьких фестивалів, таких маленьких містечок, тому що легко, незважаючи на те, що події відбувалися в різних локаціях, легко плюс-мінус вивчити де що, і як воно йти в ту чи іншу локацію. Коротше, крутяк. Загалом цьогоріч у Луцьку проходив вже другий раз фестиваль «Фронтера». А це такий літературний фестиваль, де було дуже багато презентацій, поезії, вино, там навіть було вино, музика. Коротше, я вам розповім про те, на яких подіях побувала я, і чому мені «Фронтера» і загалом маленькі фестивалі, виявляється, подобаються більше, ніж великі, серйозні типу «Форуму» чи «Арсенал». Тож давайте почнемо. Для початку я для себе визначила неймовірний плюс таких маленьких фестивалів – це особлива лампова атмосфера. Не знаю, якось і письменники, і модератори, і всі-всі-всі, і можливо, навіть і самі глядачі якось поводяться невимушеніше, якось, не знаю, ламповіше чи то що, якось камерніше. Самі презентації відбуваються не на великих сценах, а якихось таких маленьких презентаційних залах, що, можливо, стимулює якісь історії, якісь такі зовсім інші атмосфери. Не знаю, це потрібно відчувати. Я, будучи на різних презентаціях в різних містах різних авторів, можу сказати, що і справді це відчувається. До прикладу, презентація Артема Чеха і Ірини Цілик. Можливо, ще тому, що модерував Бойченко, про кого я так багато чула, але побачивши вживу, як він модерує, я просто... Це була година кайфу, реального кайфу, тому що я відчувала себе, знаєте, начебто я на кухні в сім'ї от Чеха і Цілик і слухаю їхні історії. А ще й Бойченко, який теж себе почував, вочевидь, як на кухні у Ірини Цілик та Чеха. Коротше, дивіться самі. Давати посилки. Мені там подарували першу книжку Ліни Костенко. З одного боку були вірші українською, з іншого англійською. Все це якось... Ну, натякало на те, що є десь той паралельний вимір, в який мене чомусь не запросили. Ну, принаймні, мене це заінтригувало. Але до певного моменту українська література для мене не існувала. От я тільки сьогодні розповідала Бойченку, і ну, Чек це давно знає, що в школі російську літературу викладали значно цікавіше. А українська, вона, ну, якось не зачіпала. Це в Святошину. Да. Ні, ну от я для прикладу розповідала, як російську літературу у нас викладали. Наприклад, коли ми проходили поетів Срібної доби, вчителька влаштувала таке театралізоване дійство, де всім дісталися ролі. Я була Мариною Цвітаєвою, у мене тоді така стрижка була, я стриглась під машинку, сантиметр волосся. І ми всі по черзі виходили, читали свої вірші, були більшовики, які там горіли свічки, там звучав постріл, задувалася свічка після кожного з тих, хто був розстріляний. Я свою свічку демонстративно забула сама. Ну, тобто це все було якесь живе, інтригуюче, цікаве. А те, що було на уроках української літератури, ніяким чином мене не зачіпало, поки десь в 15, здається, років мені не трапилися в якомусь часописі, я не знаю, як він мені в руки взагалі трапився, вірші Сережи Жадана і Галі Круг. І мене настільки це вразило, тобто взагалі, що буває така поезія, бувають такі поети, я думаю, може, я б собі щось спробувала українською писати. Поки що, все, дякую. Уявляю, що робилося на районі Д в Черкасах. І це було страшно для мене, тому що все, що було в мене вдома, вдома була мама викладачі російської мови літератури, яка нав'язувала мені всю цю російську літературу і змушувала читати. Це все викликало лише протести, я не хотів це читати, я лише знущався над її якимись театральними там, читаннями тієї саме Цвітаєва або Фєта. Ну, ти женщина, ти ведьмський напіток. А я сміявся з того всього, і мені було дуже смішно. В той час, поки ціли, ти поки ціли. Власне, і вулиця, тому що я виходив на вулицю, і там вже не було ніякої Цвітаєва і Фєта. Там були
розбірки між хлопцями і все. Ну, от. Була звичайна школа. Але мама хотіла, щоб я вступив у Києво-Могилянську академію. Ну, такий пункт, вона дуже хотіла цього. Щоб я став якимось там юристом або дипломатом. От. Я цього не хотів і просто витрачав там весь свій вільний час от на цей розвиток, театр, музика і все. Решта, що зробила з мене, в принципі, якось. Ну, тут знов таке питання про вплив. От, хто повпливав на це? Мабуть, в першу чергу, це моя мама. Тому що тато був звичайним робітником, автомеханіком, якому було, в принципі, байдуже на моє виховання. Але пізніше так сталося, що у 12 років мамі довелося поїхати до Києва. І я залишився жити з бабусею і жив з нею в одній квартирі удвох. Тобто вже тут було питання виживання, тобто нагодувати, і щоб я був у шапці, і більше нічого не хвилювало бабусю. В принципі, це було нормально. От, і моїм вихованням почала займатися вулиця. Але залишився Феди Цвітаєва, я приходив додому і знаходив ці томики на поличках, відкриваю, і було цікаво ще читати. І, звісно, прикидалися якісь епігоми. Я починав писати вірші схожих на оцих от поетів срібного віку. Мені здавалося, що я якийсь такий маленький, геніальний хлопчик. Я виносив всю цю поезію, написану з собою у двір, от мене висміювали, ну я розумів, що... Ладно, ти читав у дворі вірші. Я читав у дворі вірші спочатку, потім, коли я вже почав писати вірші для хлопців... Так, як ви розумієте, я місцями буду ставити уривки з того, що я не знімала. Знімала я не дуже багато, тому що так мені все подобалось. Я вам скажу чесно, на поетичному вечорі, на музично-поетичному вечорі я хотіла більше би зняти, але я не могла, бо я була вся там. Я була в процесі, мені дуже подобалося. Білоруський мужчина живе у самому центрі Європи. Та лігерить мафія у цьому центрі стає канапа. І білоруський мужчина сидить на канапі. Я б один пережив. Я перший почав лежати. Я б один пережив колгаси і мілеорацію. Його батька кризис середнього віку і гіперінфляцію. Його кот пережив ремонт. Його дом пережив ремонт. Його кот пережив кастрацію. І він говорить, що може бути горе і має рацію. Білоруський мужчина купляє жінчині. Білоруський мужчина купляє машину, пригнану з-за межі. І бурхую палому життя, щасливо живе свій у гаражі. Білоруський мужчина, футбольний фанат, коли раптом заб'ють мозіли, шмат кватерний дом потрясають пекельні сили. Білоруський мужчина нічого пропалив коректність і волі, і тому жартує так смішно, що ліки не скупить без алкоголю. Кожний третій не пиво, другий кожний третій горілку, а третій. Розуміє, горілка без пива, груші на річ. Його дід пережив колгаси і меліорацію. Його батька привіз середнього віку і гіперінфляцію. Його дом пережив ремонт. Його кот пережив кастрацію. І він говорить, що може бути горе і має рацію. До речі, нагадую, у мене в інстаграмі зараз проходить марафон. Ну, це не марафон, в прямому сенсі цього слова. Я особисто для себе читаю багато поезії. Теж це все з фразою «жовтень поетичний». Отож, якщо ви теж любите поезію, заходьте в інстаграм. Шукайте мої дописи за цим тегом. Пишіть теж ваші улюблені поезії за цим тегом. І будемо жовтень надихати отакими класними віршами. Так от, для мене цей музично-поетичний вечір був саме таким. Я реально прокайфувала. Я навіть не могла вімкнути камеру для того, аби, знаєте, втратити цей контакт з музикою, з поетами.
дуже неймовірно. А ще неймовірний плюс маленьких фестивалів заключається в тому, що подій там, знаєте, не так, як на форумі 100 мільйонів, я буду багато чого порівняти з форумом, тому що він буквально нещодавно відбувся. Тому залишу, до речі, посилання на мій ролик про форум. А, тому що якось все розміреніше тече, протікає, а події максимально круті, і, але їх не 150 штук одночасно. Я побачила мільйон людей, пообнімалася, поспілкувалася з тими, на кого не вистачило часу на форумі. А ще не можна зазначити те, що на Фронтері відбулася повноцінна презентація Макса Кідрука. Його книги «Доки світ не згасне назавжди», тому було ж посилання на мій огляд цієї книжки, я вже її оглянула, встигла прочитати і оглянути. І знаєте, в чому, мабуть, особливість і унікальність цього фестивалю, тому що зазвичай Макс Кідрук на фестивалі прийде з просто розмовами про свої книги, а не з повноцінними презентаціями. В всякому випадку, будучи на різних фестах і слухаючи його, ніколи такого кайфу я ще не відчувала. Це абсолютно повна презентація Макса Кідрука в рамках фестивалю. Я не знаю, скільки коштував квиток на презентацію в Луцьку, так, в областях, тому що в Києві ціна питання, здається, було 150 гривень. Так от, квиток на Фронтеру був 200 гривень. І ці 200 гривень включалась презентація Макса Кідрука. Квиток на день був 100 гривень, і це абсолютно окупляло хоча б одну презентацію Макса Кідрука. Тому ось ще один плюс маленьких фестивалів. Котре вже буде в Луцьку, і сьогодні вас чекає дуже незвичайна презентація. І так я знаю, що я так кажу перед кожним своїм виступом, але сьогодні вас справді чекає дещо незвичне. Іван Малкович. Він читав різні вірші. Свої, не свої, різних українських авторів. А, він говорить, знаєте, як такий добрий каскар. Як, знаєте, не можу вам передати, наскільки особливою для мене є постать Івана Малковича, як видавця, як людини, яка упорядковувала ті книги, з якими я росла. У мене, до речі, я все ніяк не зберусь з думками, аби показати вам свою дитячу фотографію. Одну з перших, мабуть, там років 5, де я тримаю в руках ту саму абетку. Видавництва «Баба Галамага», наскільки я знаю, це одна з їхніх перших книжок. І слухати цілу годину розповідь тієї самої людини, яка, власне, робить цю всю книжкову магію. Але осінь. Бачите, затишний світ кінця весни і літа, коли багато листя, коли воно нас огортає, нам добре. А зараз воно почне опадати, розлітатися, світ почне дальше. Почнуть віяти вітри, нам самотніше тоді стає. І певна річ, що поезія, тоді необхідно поезія. Аж тоді необхідно. Але окрім цього мого такого дитячого, особливого стану, він читав неймовірні вірші. Я абсолютно закохалась в його вірш Леонтовича. Я вам залишу посилання, де він читає цей вірш на якихось там іншій презентації. Я не знаю точно, звідки безпосередньо цей ролик, але я, коли приїхала з Фронтери, мабуть, першим ділом, прокинувшись, знайшла ще раз цей ролик, як він читає цей вірш. Неймовірно. Більш того, я вже зараз зробила замовлення на Якабу, замовила збірку його віршів, не знаю, чому я так довго тягнула. Коротше, я просто отримала неймовірний кайф. Я дуже тішуся, що на такі фестивалі приїздять такі люди. І от в такій ламповій, камерній атмосфері читають свої вірші, розповідають якісь історії. Я зараз говорю, у мене, знаєте, голос тремтить, бо це було неймовірно. Зараз просто пригадую все, що відбувалось. Ну, крутяк. І знаєте, я була лише один день на фестивалі. Він у мене закінчився виступом Паліни. Я обожнюю Паліну. Я прям кайфую від її пісень. А осінь у Паліна – це просто супер-супер те, що треба. Тому що я останній раз, коли була в неї на концерті, весною, до речі, я вийшла з концерту і ридала. Я реально плакала. Тобто навіть не хнюпала, не я плакала. Я йшла і думала, головне нікого не побачити. Це було в Тернополі. Да? Щоб ніхто не подумав, що зі мною щось сталося. Тому що, ну, коли йде дівчина і ридає, хочеться їй допомогти, мені треба було допомагати. Я просто була настільки розчулена виступом Паліни. Цього разу я не плакала. От, бо часу на меланхолію не було, я спішила на поїзд.
Але в будь-якому разі я отримала неймовірний кайф від всього, що відбувалося, взагалі весь цей день. Зважаючи на те, що я там з 12-ї години до 10-ї вечора була постійно на подіях, постійно щось відбувалося, я не відчуваю втоми від цього перенасичення людьми, від міста чужого, тому що, знову ж таки, цей момент, коли ти намагаєшся орієнтуватися в місті, де ти нікого не знаєш. Цього всього зі мною не було. Я однозначно поїду на Фронтеру ще. Однозначно поїду довше, ніж на один день. Я цього разу зробила свій вибір в користь форму видавців і там була довше. Цього разу зроблю навпаки. Цього разу зменшу форум і поїду на Фронтеру. Тому що начебто те саме, там і там література. І начебто на форумі усього більше. Але чорт забирай, емоції, кайф, люди, події, те, наскільки усе, не знаю, щиріше, краще, можливо, душевніше. О, давайте буде це слово душевніше, це просто не можна передати словами. Я в кайфі. Я вам залишу далі нарізочку якихось подій, про які я не згадувала, або згадувала просто побіжно, аби не переривати цю розмову. От, а ви могли своїми очима подивитися, як це все відбувалося. І я вас прошу, наступного разу, якщо у вас буде стояти питання їхати на якесь велике літературне зборище чи на якийсь маленький книжковий фестиваль, виберіть друге. Просто тому, що це краще, не знаю, якось так. У всякому випадку для мене точно це спрацювало. Я пам'ятаю минулого року Аня Якименко-Поліщук, яка, до речі, була одним з організаторів фестивалю «Фронтери», яка мене так любо запрошувала в Луцьк. Власне, Аня мені минулого року сказала, що вона не поїде на «Арсенал», поїде на фестиваль «Ї» в Тернополі. Я подумала, як можна знехтувати Києвом і «Арсеналом» в користь тернопільського фестивалю «Ї». А тепер розумію. Але те, що однозначно маленькі фестивалі рулять, так це правда, і «Фронтера» для мене був саме таким доказом. От. Тому навіть якщо ви не були в якихось таких містах, до прикладу, в Луцьку, я трішки боялася їхати, бо я там ні разу не була, і оце відчуття, що ти не була ще в місті, а тобі фестивалити, а тобі шукати якісь локації, дурня, все це дурня, просто, не знаю, їдьте за емоціями, воно того варте. Власне, в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Таке абсолютно лампове, абсолютно атмосферне, абсолютно, можливо, сумбурне. Але я намагалася вам усім своїм єством показати, наскільки я прокайфувала від цього фестивалю. Наступного разу не прогавте. Я постараюсь вас попередити про такі події. Вам ж, як завжди, гарного тижня. Нехай з вами трапляються тільки круті події, тільки класні фестивалі, тільки неймовірні люди. І до зустрічі. Бачите, фемінітиви в дії. Привіт, Аня. Привіт. Можеш дати декілька коментарів про фестиваль? Я сьогодні провела презентацію, яку скасували, бо дітей не привезли, а потім прийшли люди, Саша і Міся. А я тепер новий модератор Наталки Мотоліни. Це ми зараз там слухати Малковича і о, я так хочу нового лохода. Фронтера. Організатор, так? Так. Крутяк, це Віталік, це організатор. Це Наталя Мотоліни. Ще я не знаю, на що ми зараз про це говоримо. Учасник. Ага, написано ім'я. Ну, гаразд. Ей, Наталя Мотоліни. 2011 року, коли на факультет філології та журналістики набрали нову групу студентів, кафедра ведучої справи редагування, і одного дня наш декан Юрій Васильович Громик сказав, до університету приїжджає Іван Малкович, і ви повинні його почути. Ну, ми всі студенти, нам сказали, ми робимо. Нас вибору небагато. І ми ідемо слухати Івана Малковича. До того я ніколи не бачила його вживу, ніколи не чула його, але прекрасно знала книжки Абаби Галамаги, тому що ці маленькі книжечки, можливо, хтось з вас пам'ятає, такі ось ці квадратненькі, сім книжечок, які в дитинстві були зі мною, я їх постійно дуже берегла. Пам'ятала ще от про все, впродовж свого всього дорослішання. І знала, що Іван Малкович – це директор цього видавництва, і це його книжечки, треба піти послухати, тому що хочу бути видавцем. Ми приходимо на презентацію, і годину, 20, відбувається щось абсолютно неймовірне. Ти слухаєш людину, а в якийсь момент розумієш, що ти слухаєш ніби якусь казку. Ти захоплюєшся, емоції тобі бурлять, вони тебе повністю пережимають, вони тебе витравлюють. Ти слухаєш людину і абсолютно і розумієш, що ось ця людина важлива, сказала якусь дуже важливу річ в своєму житті. І саме в той момент в голові, моїй голові склалася думка, що я мрію
одного прекрасного дня бути видавцем. І теж видавати такі книжки, і щоб якісь маленькі дітки ходили і носилися з ними. І бути схожою ось на цю людину. Я тоді підійшла, купила книжку віршів Івана Малковича, підійшла до нього за автографом і сказала: «Напишіть, будь ласка, майбутньому видавцеві». Він цього не написав, він написав просто найщиріші вітання Іван Малкович, але мрія лишилася, і це така ніжна історія, яку я несу весь цей час. Поки що видавцем мені стати не вдалося, але вдалося знайти неймовірну команду людей, які зголосилися зробити фестиваль «Фронтера» і запросити сюди всіх тих авторів, які сьогодні перед вами виступають, і запросити, власне, Івана Малковича. І, напевно, в цей момент ми розуміємо, чому. Для того, щоб ви от сьогодні в залі пережили оті всі емоції, які багато років тому оця студентка пережила колись. І, можливо, сьогодні хтось із вас вийде з цього залу і зрозуміє, що в нього з'явилася якась своя мрія і щось таке, що дуже хочеться здійснити. Тому мені надзвичайно треба запросити на цю сцену Івана Малковича.